Доброго вечора. Новини на Я Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Далі розкажемо, зокрема, про таке. У Миколаєві пам'ятною ходою та молебенем вшанували жертв голодоморів. За Кубок Півдня України боролись у Миколаєві діти – борці ММА. У Миколаєві вшанували пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. На ходу скорботи прийшли близько 300 людей. Учасники заходу зібралися біля храму Каспарівської ікони Божої Матері. Серед них Галина Запорощенко. Жінка розповідає, народилася на Західній Україні, де не голодували. Але участь у ході скорботи вважає своїм обов'язком. Сьогодні я вийшла віддати шану невинно убієнним, пом'янути їхню світлу пам'ять. Якщо ми забудемо, що 4,5 мільйони невинних людей загинули просто через амбіції тодішньої влади, це був штучний геноцид, це був штучний голод, і ми це всі прекрасно знаємо. А ще 600 чи 700 тисяч українців не народилися з цієї причини. Ми не маємо права це забути. Учасники ходи вирушили проспектом Центральним. Рух автомобілів та пішоходів контролюють поліцейські. За півгодини люди прийшли до пам'ятного знаку жертвам голодоморів в Україні. Митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир розпочинає літію за Україну. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. До пам'ятного знаку підходять представниці районів Миколаївщини. Кожна тримає у руках колосок та запалену лампадку. Далі загальнонаціональна хвилина мовчання та покладання квітів. Під час ходи скорботи поліцейські не зафіксували жодних протиправних дій. Під час ходи було обмежено рух транспорту. Заход пройшов без порушень публічного порядку. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Суп із шишок та гнилого коріння. Непораховані з 1932-го. Акцію під такою назвою в середмісті Миколаєва організували студенти Української академії лідерства. Присвятили її подіям голодоморів. За даними Інституту національної пам'яті, в червні 1933 року в Україні що 5 секунд від голоду помирало двоє людей. Селянам, які складали 87% населення країни, забороняли виїжджати поза межі територій, охоплених голодом. Шансів на порятунок не було ні в кого. Віддаєте хліб чи ні? Де вже взявся? Сіночку, гарепаску. Чи б дітей годувати? Синай навіки. Скільки голів в хаті? Це ж дітям! Це моя залиште! Олег Шевчук у Миколаєві проїздом. Чоловік говорить, те, що показали студенти Української академії лідерства, добре пам'ятає з історії. Сьогодні про це забувати не можна. Це дуже зачепило і це, як кажучи, насторожує зараз на даному фоні от війни з Росією, Росія, Україна. Тобто це дуже багато значить, що нам треба бути об'єднаними, нам треба бути незалежними та вільними. Голодомор в Україні був штучно створений, як кажучи, радянською владою, щоб знищити населення України. Непокорне українську мову, український народ. Ресторан «Просто неба» під одноіменною назвою непораховані з 1932-го. Організували студенти Української академії лідерства. Пригощають перехожих їжею тих років. Ну, під час голодомору люди від того, що забрали все, що можна було їсти, зерно, хліб, картоплю, все збіжжя, варили такий навар, який допомагав їм вижити з кори. Тут є кора, шишки, хвої і жолудів. Куштує справу Роман Бенцел. Говорить, це був справжній геноцид українського народу. Все сказано, геноцид, знищення народу.
знищення нації. І, до речі, подивіться, скільки людей присутніх. Це результат Голодомору. Нема нації в Україні. Нема. Дарка Подоляк – студентка Української академії лідерства. Дівчина говорить, перформансом намагались передати атмосферу того часу. Я вважаю великою проблемою те, що ми починаємо потрохи забувати, бо це було досить давно. І варто пам'ятати, адже це така чорна сторінка в нашій історії. І це те, що дуже сильно на нас вплинуло. Це 6 мільйонів людей, які померли, які були цвітом нашої нації. 17-річна студентка Людмила Лесів говорить, голодомори – це знущання над нацією українців. Для мене Голодомор – це перш за все геноцид проти українського народу. Це знущання радянської влади над українцями. Ці події викликають у мене гордість, що український народ витримав, пройшов цей час і далі бореться протягом усього свого життя. В заході взяли участь 37 студентів Української академії лідерства. Акцію «Непораховані з 1932-го» організовують другий рік поспіль, говорить заступниця менеджера з суспільного розвитку Української академії лідерства Альона Бойко. Це дуже трагічна подія в житті нашого народу, можна сказати, в загальному. Містяни підходили, містяни цікавилися, але містяни були, знаєте, в невеликому недорозумінні, тому що це важко сприймати, про це важко пам'ятати і про це важко думати. І нам завжди хочеться від цього чогось трагічного втекти і закритися. Але нам потрібно пам'ятати, щоб не допустити цього ніколи знову. Аби залучити більше глядачів, перформанс повторили двічі з інтервалом в півгодини. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Діти у октагоні. У Миколаєві відбувся Кубок Півдня України зі змішаних єдиноборств. 9-річний Тимур Тибідзе приїхав з Одеси. Змішаними єдиноборствами займається 3 роки. До турніру готувався місяць. Я відпрацьовував, вчив нові удари і відпрацьовував багато боротьбу у стійці. Окрім ММА, Тимур Тибідзе займається самбо. Чемпіон України 2019. Розповідає про те, як досягає успіху у бою. Коли я завжди починаю бити двійкою, я завжди починаю проходити у ноги. І при цьому кидаю опонента і починаю його добивати. Микита Борисенко – боєць з Миколаєва. У змішаних єдиноборствах 2 роки. Раніше займався айкідо, карате і бразильським джиу-джитсу. Зараз виступає у категорії 10-11 років, у вазі до 38,5 кілограмів. Зараз для мене найкраще – це ММА. Мені цей спорт подобається. Я люблю кидати і удари. Я відпрацьовую правильні падіння, китки, удари і дуже складні і легкі придушувальні. Турнір розпочинається. За правилами, поєдинок триває не більше 3 раундів, кожен по 2 хвилини. Бій за участі Тимура Тибідзе завершився його достроковою перемогою і став одним із найкоротших. На 51-й секунді першого раунду рефері зупинив поєдинок. Результат вирішив больовий прийом, який застосував спортсмен з Одеси. Насправді, є певні критерії оцінки технічних дій. Тобто, не просто ми дивимося на 2 бійців, які знаходяться у октагоні. Ми оцінюємо конкретні технічні дії. Це удари, це китки, це робота у партері. Причому є конкретний перелік дозволених і є конкретний перелік заборонених технічних дій. Також може бути дострокова перемога. Це перемога больовим придушувальним прийомом або перемога нокаутом. Порушення правил на дитячих змаганнях трапляються рідко, каже головний суддя турніру Ігор Конвішер. У будь-якому випадку основна задача рефері – це зберігати здоров'я спортсменів. І правила сформульовані таким чином, щоб були виключені найбільш травмонебезпечні технічні дії. В основному участь беруть вже досить досвідчені спортсмени. Це раз. А два – суддівська бригада дуже ретельно слідкує за дотриманням правил. І у випадку виконання забороненої технічної дії двобій зупиняється з оголошенням штрафних балів спортсмену, що порушив аж до дискваліфікації. Кубок Півдня України зі змішаних єдиноборств проводиться вдруге. Сьогодні у змаганнях взяли участь 136 спортсменів у 6 вікових категоріях. Організатор Євген Степанюк каже, незважаючи на назву, учасники турніру представляють не тільки Південь.
Ми думали, що у нас буде Кубок Півдня України, але так вийшло, що це перетворюється у Кубок України, тому що до нас приїхали хлопці з Білої Церкви, приїхали хлопці з Києва, з Житомира і Кіровограда. Фішка цих змагань у тому, що вони згуртовують молодь. Вони забирають людей, дітей наших, майбутнє наше покоління з вулиць. Вони знижують взагалі криміногенність у регіоні, дитячу злочинність. Ми взагалі за те, щоб у нашій країні не панував хаос, а була здорова, сильна нація. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Такими були новини з суботи. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. Гарних вам вихідних. До побачення.